Житель міста Київ натрапив на полтавських шахраїв. Чоловік відправив коштовний металошукач на відділення нової пошти у Полтаві. Продати пристрій хотів за 90 тисяч гривень. Отримувачем представився чоловік на ім'я Олександр. Товар забрали, однак киянин грошей так і не отримав. От дословно передаю вам, як він написав. Доброго дня, готовий організувати повну предоплату, але за умови, що девайс хоча б приїде на відділення. Пропоную зробити наступним чином. Відправку зробити на себе, отримати кошти і змінити отримувача на мене. Якісно упакувати, ну і оцінку 8 тисяч гривень, щоб не переплачувати. Чоловік написав скаргу на нову пошту і тепер сподівається отримати компенсацію від організації. Я подумати не міг, що на такій фірмі, як Нова Пошта, перевізнику, може хтось прийти і отримати документ, по фіктивним документам посилку на другого чоловіка. Це просто нереально. Житель міста Києва відправку зробив 21 жовтня. Вже наступного дня посилку забрали з другого відділення нової пошти, що у Полтаві. На новій пошті повідомили, що відправник сам надав всі дані шахраєві. Своє ім'я, прізвище та номер експрес-накладної. Чому він сказав, оголошена вартість 8 тисяч? В даному випадку для отримання даного вантажу не потрібен був паспорт. Тому що до 15 тисяч ідентифікація може проводитись за будь-якими документами. Тож отримувач прийшов з підробленими документами і забрав посилку. З іншої сторони, як працівника, як керівника відділення, я розумію, що в даному випадку ніяких порушень умов видачі і умов надання послуг нами не було. Якщо працівник відділення попросив пред'явити документ, йому цей документ пред'явили, і він подивився, що візуально люди схожі, то в нього, звичайно, немає обов'язку там детально перевіряти, ідентифікувати. Людина самостійно оцінила його 8 тисяч гривень. То мало ймовірно, що йому вдасться саме притягнути до майнової відповідальності Нову пошту. У поліції кажуть, що розкривати шахрайство завжди складніше, адже зловмисники намагаються заплутати всі сліди. Ця інформація проходила в нас по черговій частині, і наші працівники вже знають, що таке кримінальне провадження, більш цього, що прибуде до нас на розслідування. Такий вид кримінальних правопорушень все ж має позитивну динаміку. Якщо шахрая затримають, потерпілий може звернутися із цивільним позовом до суду, аби стягнути втрачені кошти. А на новій пошті повідомили, аби не потрапити на гачок шахраїв під час покупки-продажу, варто користуватися послугою «Грошовий переказ». За таких умов отримувач може оглянути товар, а вже потім його оплатити. Полтавське телебачення, ПІТІВІ.